Сьогодні знову бій. Та друже, на місці не стрій. Стріляй у ворога влучно і без перестанку, щоб в Україні посміхались діти на світанку. Не маєш права на поразку. Не дай ворогу топтати твою рідну стежку. І пам'ятай, ти не один. Ми всі як броня України і своїх родин. Цей вірш Олександр написав уже на фронті, де він разом з товаришами ремонтує танки. На передовій з травня. Писати почався в школі, а якось це діло не закидав. І тут надихаюся цією атмосферою. І деколи про війну, деколи про кохання пишу. Хлопець з села, з Вінницької області. Взагалі служив строкову службу в прикордонниках, а сюди якось потрапив випадково. Тобто ремонтувати техніку це було не моє, але прийшлося так, вчуся. Олександр каже, більшість творів присвячує коханій дівчині. Вже написав близько 300 віршів, 15 з яких на фронті. Вже йому й совєти даємо, напиши собі просто книжку. Буває в нього такого, утром встає, він в нас починає заводити пісеньки про дембель він співає, а потім в оконцовці каже: хлопці, а це що ви смієтеся? Чого ви смієтеся? Каже, ви концерт у нас не безплатний. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.